119 осіб з Центру екстреної медичної допомоги обласної інфекційної лікарні отримали доплату за роботу з ковідними хворими у квітні за рахунок коштів обласного бюджету на загальну суму 2 мільйони 113 тисяч гривень. Це 27 лікарів, 58 медсестер-фельдшерів, 24 санітарки, 10 осіб технічного персоналу. За результатами березня 76 осіб з Олешківського та Гнічицького Олешківської і Гнічицької центральної районних лікарень отримали доплату за рахунок субвенції з державного бюджету та коштів місцевих бюджетів. Це 1 мільйон 3 тисячі гривень, це 10 лікарів, 39 медсестер і фельдшерів, 19 санітарок і 8 осіб технічного персоналу.